А що там, до речі, Кубок України? З тебе лайк, підписка, а з мене результати. Олександрія несподівано для мене та й для багатьох проходить рух. Не без долі везіння, але проходить, тому, можливо, не все так погано. Принаймні, після цієї перемоги буде у Олександрії. Шахтар нарешті впевнено з великим рахунком перемагає та проходить Верес 3-0. І що це означає? Що Шахтар набирає форму? Ну, подивимось. Вікторія проходить Минай, перемагає з рахунком 1-0. Так, у нас є така команда Вікторія, і вона проходить команду з прем'єр-ліги. Сенсація? Не сказав би. Полісся Дніпро 1, справжня така заруба, серія пенальті, і там вже вдача була на стороні житомирян. А що ж Дніпро 1? Ну, на мій погляд, це становиться така типова команда Максимова. Не дуже ефектна гра, але свої очки, мабуть, вони будуть заробляти. Ну, тут трохи не пощастило. Чорноморець, Кривбас. Ну, це два конкуренти зараз в УПЛ. Вони знаходяться один з одним поруч. Дві сильні команди, але дуже-дуже багато було боротьби. Саме боротьби, фолів. Ну, і одесити закамбечили в кінці матчу. І програючи 1-0, перемогли 2-1 і пройшли в четвертьфінал. Вітаю нас, одесити. Київське Динамо, мабуть, ви вже знаєте, програє Київській Оболоні. Дербі вдалось. І Оболонь проходить далі, Динамо грало основним складом, але хто був в цьому винуват? Ну, звісно, арбітер, на думку Мірчі Лучевського. Все за нього. Тож, вітаємо Оболонь, а кияни будуть тепер боротись тільки за УПЛ. Повилітали, звідки тільки можна. Ворскла впевнено перекушує металіст 19-25 та крокує далі. Що ж, Ворскла – це ліхорадочна просто команда, від якої ти не знаєш, чого очікувати. Вони можуть як і виграти з великим рахунком, так і програти будь-кому. Ну, просто будь-кому. Тому це команда-сюрприз. Вчився ще один матч – це Маріуполь-Зоря. Він відбудеться 12 жовтня. Тоді всі матчі будуть зіграні. Ну що ж, друзі, як вам кубок? Я вважаю, що дуже непогано, особливо Динамо нас їх порадувало.